Київські каштани не просто окраси міста, вони давно стали одним із головних символів української столиці. Їх оспівували у піснях чи вертвійку, стилізована свічка була гербом Києва, і навіть на жетонах метрополітана увіковічили його зображення. Ми зустрілися з дендрологом Зінаїдою Григорівною у ботанічному саду імені Фоміна, щоб дізнатись більше про історичний символ нашого міста. У нас у ботанічному саду перші каштани були висаджені в 1841 році. А взагалі в Києві появилися перші каштани на розсаднику Мейєра в 1820 році, коли ще ботсад не існував. Завдяки тому, що в 1862 році була масова посадка каштанів на території ботанічного саду у вигляді каштанової алеї, доводилось збирати багато насіння каштанів, до 20 тонн насіння в пізніші роки, і віддавати це господарствам зеленого будівництва. І таким чином з ботанічного саду університету каштани поширились по всьому місту. І ми бачимо, що на вулицях Києва є досить старі дерева, зростають старі дерева каштанів, яким майже 200 років. До того ж, дерева мають і цілющі властивості. Ну, каштани досить лікарські рослини, здавна вони використовуються в фармакопеї. Іван Панасович – професор, який єдиний в Україні знає все про каштани. Він присвятив їх вивченню 20 років, прочитав сотні книг, де розповідається про це дерево, і вирішив написати власну, зібравши всі згадки про каштани у піснях, поезії та малюнках. Професор розповідає, через що хворіють каштани. У 1998 році з'явилась каштанова мілююча міль. У нас в Україні, особливо і в Києві, і в інших містах, дуже сприятливі умови для її розмноження. Вона дає 3-4 генерації в рік, дуже швидко розмножується, немає природних ворогів, немає. Але вона дуже от так швидко розмножується. І безперечно, що вже от через 2-3 неділі ми вже почнемо. Буде спостерігати каштанову мідуючу міль на листках окремі. Ці листки скручуються, засихають і потім з часом опадають. Професор проти застосування методу лікування ін'єкціями, адже потім дерева знову хворіють і до того ж це великий стрес для них. Проте існує вирішення проблеми. І ми зараз знайшли в Києві добрих 20 каштанів, які не хворіють. Тобто вони не уражуються, не пошкоджуються каштаною мілюючою мілью. Не пошкоджуються. Ну, це видно генетично, такі культивари є в Києві і ввели в культуру тканин. Тобто мікроклональне розмноження зробили, щоб їх розмножити.